Вітаю усіх, хто нас дивиться. Проблеми використання водних ресурсів Тернопільщини. Це тема сьогоднішньої нашої програми. Ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 252597. Телефонуйте. У нас в студії фахівці-екологи, науковці, народні депутати, депутати місцевих рад. В іншій студії також присутні і жителі села Джуринська Слобідка. Усіх вітаю. Проблема у нас глобальна. Але, звичайно, все починається з малого, і кожен у своєму селі відчуває цю проблему найгостріше. Але для того, щоб зрозуміти її масштаби і що все це з вами пов'язано, я насамперед надам слово пану Василю Грубінку, він доктор біологічних наук, і окреслить нам загальну проблему, яка стосується не тільки Тернопільщини. Будь ласка. Дякую. Ви вже своїми словами сказали, згадали один із дивізів основоположника сучасної екології Баррі Комонера, який казав, думає глобально, а дій локально. Тому загальна проблема води у світі така. Нараховується 5,4 мільярда кубічних кілометрів води загалом. З них тільки 36 мільйонів кубічних кілометрів – це прісна вода. З них 30% знаходиться в озері Байкал, на жаль, не на території України. З них 38% знаходиться у вигляді льоду і снігу, там, де замерзло, і тільки решта доступна людям для життя. 1,4 мільярда населення світу зараз страждає від доступності до прісної води. На жаль, ця проблема достукалася і до наших дверей, до України, і особливо вона стала чутна в останніх 2-3 роки, і цього року зачепила вже і Тернопільщину, бо ми маємо глобальне потепління, кліматичні умови, збільшення середніх температур, зміну циклонічної і антициклонної діяльності. І зрештою спостерігаємо нестачу води, ну, ще не катастрофічну, але вже критичну і насторожуючу. В першу чергу це стосується східної і південної частини України. Ми знаємо, що 165 тисяч кубічних метрів води щодня потребує Крим. Ми знаємо, що на 70% зменшилося водопостачання сіверського двінця в багатостраждальному Донбасі. Ми знаємо, що на 40% цього року зменшилося рівень води у Дніпрі. Ми знаємо, що на 36% на українському Поліссі, яке є одним джерелом води. І ще є одна велика проблема, яка може навіть розглядатися з точки зору національної безпеки України. Ми маємо 50% прісної води, яка до нас надходить із суміжних країн. Це Білорусі, Росії, частково ближніх нам східноєвропейських країн, басейн Дунаю, річка Тиса. І якщо стане питання про відшкодування одних держав іншим ресурси, які йдуть із тих країн, то зрозуміло питання, що можливий варіант здорожчання води. Є прогноз, що через 20 років в світі вода буде дорожчою 5-8 разів, ніж земля. Ми зараз цінимо землю, бо знаємо, що з неї отримуємо основні ресурси. Але технології дозволяють уже і на піску, і на камені вирощувати врожай в деяких країнах світу, які не мають води. Але, на жаль, без води вирощування цих сільгосподарських культур. Тому проблема вкрай актуальна, вкрай важлива. На жаль, вона торкнулася і Тернопільської області цього року, і загалом, і окремих водогосподарських об'єктів. Ще два акценти по воді. Вода, в принципі, і вода якісна. Може бути вода, як ми її розглядаємо, ну, скажімо так, як природну рідину, але інше питання, що нам для рекреації, для водогосподарювання, особливо для пиття, для комунальних цілей, потрібна вода якісна. Ми її, на жаль, якісною особливо влітку не маємо, тому що є евтрофікація, є цвітіння, є забруднення фосфатами, є забруднення важкими металами, нафтопродуктами і так далі, тому подібне. І ще є третій акцент, я коротенько, це водні ресурси. Ми кажемо вода. Питання в тому, що є біоресурси, які живуть в воді. Ми в Україні, як правило, стикаємося тільки з рибництвом, але багато країн світу черпають біоресурси у вигляді водоростей, у вигляді молюсків, інших водяних рослин і тварин. На жаль, в Україні цей напрямок розвивається поки що дуже слабко, але цей аспект національного доходу, він має право також на існування і в нашій державі. Тому проблема комплексна. Проблема достатності води, проблема якості води, особливо рекреаційної води і комунального використання, і проблема біологічних ресурсів, які в цих водоймах
про які ми говоримо, природних, звісно, можуть бути отримані. Ось я би вважав, що Тернопільській області ці проблеми стосуються дуже близько, і про це варто нам поговорити детальніше. І будемо далі говорити про це детальніше. Я попрошу, власне, пана Олександра Панчука деталізувати якраз аспекти, які стосуються Тернопільщини, які глобально визначив Василь Васильович. Дійсно, я підтримую мого колегу по сьогоднішній зустрічі. Дійсно, ця проблема зачепила досить серйозно і територію нашої області. Наш департамент координує роботу суб'єктів моніторингу довкілля і отримує оперативну інформацію від них, в тому числі і по стану водних ресурсів, по їх забрудненню і в цілому. Так от, підходячи до нашої зустрічі, я отримав таку таку важливу інформацію, що стосується водності наших річок на території області. Більшість з них, які річки, це є басейн Дністра, і їхній скид відбувається в одному з найбільших річок України, це Дністер. Так от, деякі моменти по цій інформації не можуть не насторожити. Так от, є гідрологічні пости гідрометеорологічної служби, вони розміщені на більшості наших середніх річок, які основну масу води скидають у басейн річки Збруч. Так от, є таке поняття, як історичний мінімум води, рівня води в річках. Так от, я хочу зауважити, що по даним гідрометслужби цього року перевершили історичний мінімум рівня за всі роки спостережень, які здійснює гідромет, рівні у трьох річках. Це, наприклад, у Золотій Липі рівень води перевершив історичний рівень, який спостерігався у 1984 році. Тобто найнижчий. Так, найнижчий рівень порівняно з всім періодом спостережень. Біля села Задарів, це гідрологічний пост. У річці Коропець на гідрологічному посту міста Підгайці так само зафіксовано найнижчий рівень за весь період спостережень порівняно з тим, який був у 2014-му, нижчий рівень. І це ще нижче, 33 сантиметра. І на річці Збруч, на внизовіх річки Збруч, біля села Завалля, це Хмельницька область, але там так само гідрологічний пост. Так от, і там цього року був найнижчий рівень за весь період спостереження 125 сантиметрів, порівняно із таким низьким рівнем, який був зафіксований раніше. Так от, всі факти підтверджують гостроту проблеми, яка стоїть зараз із водними джерелами в нашій області, тому що на стані водних джерел річок, а з ними пов'язані і інші водні об'єкти, це і ставки, це і водосховища, воно все зав'язано в один водогосподарський комплекс, тому ця проблема зачіпає усі ці елементи. Пане Василю, ви представник управління водних ресурсів. У вас є яка інформація, от, власне, по тому, можливо, якщо є, вже сказано по постах, наскільки там, в яких річках вода впала, а загалом є якась інформація, яка статистика, от наскільки? Є статистика. Ви знаєте, що в нас в області це 80% – це Дністровський басейн, і 20% займає Дніпровський басейн, це північні наші райони, і Кватагорень, і дві середні річки, це Серед і Збруч. Так, якщо взяти аналіз з 2012 року по випаду опадів, це 2012 рік 738 мм, 2014 – 529 мм. За півроку 2015 року 228,9 мм опадів. Високі температури і низька мала призвело до того, що пересихають джерела і частково пересихають малі річки. Рівень, як вже сказав мій колега, він ще не дійшов, ну, не вистачає там 5-10 сантиметрів до мінімального рівня. І це можна визначити як надзвичайна ситуація, вона не тільки на обласному рівні, але й на державному рівні. Відповідно, 17 вересня цього року відбулося засідання координаційного
оперативного штабу Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. І одне питання стояло на порядку денному по даному питанню. На жаль, на сьогодні в державному класифікаторі про надзвичайні ситуації не прописано, що таке маловоддя. І ми не можемо ввести поняття, якщо надзвичайна ситуація і поняття маловоддя. Це серйозне питання, і на цій нараді було доручено відповідним відомствам, науковцям, для того, щоб переглянути і дати вийти на законодавчий рівень і законодавчо узаконити оцей стан. Тому що в нас було всі гаразди, в нас було вихід води на заплаву, було підтоплення. Ми боролися з підтопленням, з паводками, з повенями. Зараз нас стало третя мажорна ситуація – це Меженця, це маловоддя. І ми її відчули в цьому році. А в нас вже 5 років, ми, якщо взяти, проаналізувати 5 років, ми останній сніг бачили 12 грудень, пам'ятаєте, і березень 13-го року. І ми не знали, що з снігом, але цей сніг не підвищив рівень ґрунтових вод. Це як вата він зійшов, а зима то безсніжна була. І оця проблема сьогодні та стоїть. Дякую. Ви згадали законодавців. В нас в студії є законодавець, пан Олег Барна, народний депутат України. Люди, фахівці, вже апелюють, що є проблеми із тим, що нинішнє законодавство не зовсім відповідає проблемам природнім, які вже є. Пане Олеже, чи готові на сьогодні народні депутати йти в ногу і відповідати викликам? Йти в ногу з часом і відповідати викликам, які є на сьогодні? Ну, це все питання відносне. Гадаю, 200 років назад нікому не мішало навіть без законодавства оберігати природу і карати винних. Тому, як то кажуть, поганому танцору сцена мішає. Зараз введемо поняття маловоддя, чи потім ще бракує якоїсь коми. А тут потрібно просто-напросто звичайного професійного людського відношення до держави, де ти живеш. І скажемо так, говоримо зараз про наслідки, статистику показуємо. Спеціалісти, шановні, в Верховній Раді обрані депутати, вони не є професіоналами в тій чи іншій галузі, але ви повинні були подати пропозиції. Питання, які пропозиції? Вкажіть, будь ласка, з чого це почалося? Причини? Не треба говорити про глобальне потепління, про яке говорив і світ. Так, є. Давайте згадаємо про те, що вирубка лісів впливає на екологію чи ні? І в першу чергу на те, що занижені підшкірні води. Далі, осушення боліт, які проводилися за Радянського Союзу. Пасовиш впливає? Впливає. Ну, а розорені площі, коли завжди цьому розоряє все, що можуть розорити. Впливає навіть природоохоронні зони, що є до самого того ж ставу чи річки 50 метрів. Тобто все це впливає. Пане Олеже, але про ці фактори ви знаєте. Тобто вам і подання не треба було робити. Питання, я зрозумію, питання в іншому. Що тут повинна бути розроблена конкретна програма і пропозиція. Пропозиція з того, скільки потрібно затратити коштів, чи які саме водні ресурси потрібно оберігати і відновити. Далі, зменшення розорених площ, зробити аналітику, без чого можна обійтися. Скільки потрібно збільшити лісових насаджень в тих чи інших регіонах. І в тому числі, де ж та програма, щоб заставити дійсно людей і промисловість, в першу чергу, економно використовувати ту воду, яка є безцінним даром. Хоча люди цього ще не готові сприйняти. Але при цих всіх обставинах я би хотів просто сказати, кожен чиновник повинен бути на своєму місці. Нам не потрібно в державі і взагалі нікому в світі не потрібно робота, який буде працювати за чітко складеним алгоритмом і виконувати команду ФАС. Ні. Ми прийшли, щоб захищати державу, захищати землю, захищати народ. Не все можна передбачити в законах. Порешті, ні жодний закон не пише, щоб узаконити беззаконня, чи якийсь злочин і кару. І тому... Ви говорите, так би мовити, правду, і ви, можливо, і праві.
в своїх висловлюваннях, але давайте, от, бо ви вже по великому рахунку поставили запитання до наших гостей. Зокрема, от у нас є представники, тобто пан Олександр Панчук, директор, заступник директора департаменту екології та природних ресурсів, і пан Василь представляє обласне управління водних ресурсів. Запитання тут було мало тільки одне бути. Якщо тобто, така ситуація... Чи ваші структури відповідають за таку програму, і чи щось вже робиться для того, щоб от передбачити певні нюанси? Пане Василю, ви теж підключите. Що наука пропонує? Будь ласка. Ну, дозвольте, так? Ну, відповідно до того, ситуація, яка склалася в області, основне завдання, яке стоїть перед ресурсами області, це дотримання і розроблення режимів функціонування водних об'єктів, водосховищ та водних об'єктів. На сьогодні нами вже відпрацьовано, видано 76 режимів. Основна завдача – це контроль за їх дотримання. Поясніть, будь ласка, от, що таке режим? Режим так, це наповнення і, спуск води з водосховища. Відповідно, відпрацьовується спільно з департаментом екології графіки скиду води і наповнення її з врахуванням тих чи інших факторів, як і кліматичних, так і ситуаційних в області. На сьогодні в нас на території області знаходиться 886 ставків та 26 водосховищ. З них тільки 521 переданий в оренду. Решта – це ставки безхозні. Тобто вони знаходяться або на території сільських органів місцевого самоврядування, або за територією. За територією, згідно чинного законодавства, відповідають місцеві органи влади, районні державні та обласні державна адміністрація, ті, що на території, органи місцевого самоврядування, які повинні повністю полягається відповідальність за ведення водного господарства, за стан водойм і так далі, і так далі. Наше управління водресурсів, ми як знято, як контролюючі функції, так і наглядові функції. Ми виконуємо виробнича наша діяльність і контроль за якістю води. Ми повністю ведемо моніторинг за станом і якістю води, забруднення води і ґрунтів. Відповідно, у нас в водресурсах є геологічно-меліоративна партія, яка бере аналіз ґрунтів, аналіз води. Це повністю по тих постах, де було вже названо, це Борщів, Підволочиськ, Бережани, Кременець, Найстав Тернопільський. Щоквартально ми відбираємо проби і моніторуємо воду, і ця інформація вся передається в Держводагентство, де узагальнюється на державному рівні і дивиться і це. Відповідно, і рівні ці води, вони фіксуються і відтворюються на відповідних схемах, картах і так далі. Тобто проводиться повний моніторинг. Особливо зараз треба вважати, і на засіданні Державної комісії говорилося, за використанням води. Ми використали в минулому році 25,7 мільйонів метрів кубічних води, з них 15,3 – це на госпітні потреби. Це наші області, це мільйони метрів кубічних. Відповідно, тут треба буде переглядати господарську діяльність з забору цієї води. Ми знаємо наші ріки, нас нема, от, взяти Дністровське водосховище, це водозабір йде вже Молдавія і так далі. Дніпро, Південний Буг. У нас є середні і малі ріки, починаючи від Золотої Рипи, Коропець, Стрипа, Серед і так далі пішло. Водозабір у нас йде, це технічна вода, Тернопільське водосховище і Івачівські скважини на Івачівському водосховищі. Це ми п'ємо воду міста обласного значення. У нас ще менш-більш вода є, і слава Богу. Але взяти Івачівське водосховище, я вже роками, 20 років, ще в 90-х роках там хотіли його чистити. На сьогодні зі сторони Зборівського району ці плавони ми боремося роками. Ви знаєте, ці стояло і в Азефірі ставили, і на комісіях технегу. І проблема залишилася. Дно настільки піднялося, йде перегнивання, і тим більше в малу воду. Ваша структура за це не відповідає. Тобто, да, це господарська діяльність, я розумію. Це господарська діяльність, хто її повинен виконувати? На сьогодні, за нашу ініціативу, в всіх районах області створені робочі групи. Проводиться обстеження всіх водних об'єктів, як безхозних, і які в оренді. Ми своїми листами направили керівникам районів і в облдержадміністрацію. Повністю зробили аналіз, який стан.
чи є договірні відносини, в якому стані гідротехнічні споруди передають. Це повністю ми довели і свої пропозиції по покращенню. Цю роботу, яку потрібно, ми виконуємо. Ту пропозиції ви довели кому? Представникам? Головам райдержадміністрації. Зрозуміло. Пане Олександре, от ви щодо цієї програми, ваша структура, за що відповідає? Тут ми зрозуміло, контролююча структура, аналіз, подання представникам влади. Я хочу пояснити дійсно, що ми є державний орган, який наділений повноваженнями дозвільного органу. І після того, як водокористувачі області отримують, зокрема, коли ми повертаємося до водокористувачів, це в більшості випадків, які користуються ставками в оренді, коли вони оформляють відповідні договори оренди, вони звертаються і ще решту документів, вони звертаються до департаменту, як до дозвільного органу, для того, щоб отримати, згідно з статтею 51 закону Водного кодексу України, отримати дозвіл на спеціальне водокористування. І саме видача дозволів на спеціальне водокористування входить до повноважень департаменту екології та природних ресурсів. Дякую. Будь ласка. Ну, бачите, мені дуже цікаво. Нам важливо було якраз в даній ситуації з'ясувати, тобто присутні представники екологічних структур, фахівці екології, для того, щоб розуміти, яку функцію вони виконують. Тому що ви апелювали, що треба щось робити, треба діяти. Добре. От, будь ласка. От маємо, наприклад, Слобідки Джуринської, що фактично найбільший в районі став, площею 65 гектарів, перетворився в болото. Питання в тому, так, ви посилаєтеся на статтю відповідно закону, що дає право на використання. Питання в іншому. Якщо ваша служба і ваша робить якусь аналітику, чи робили ви прогнозування? Мабуть, робили, але бачили, що сніжної зими нема. Чому тоді надавати дозвіл на спуск води? Чи ви вивчали то питання, кому ви надаєте взагалі в оренду водойму? Може, ця людина вийде, я кажу в цьому, яку треба показати, а взагалі неадекватна, яка виробила собі свідоцтво і буде витворяти те, що зараз мається і робиться там чи в іншій водоймі. Тобто це є глобальне питання, яке потребує досить серйозного контролю. І взагалі, чи виходячи з цих ситуацій, ви прийшли до висновку того, що такий вид господарської діяльності над ставом, як виловлення риби шляхом спуску води, взагалі потрібно заборонити? В контексті такого не повинно бути. Тобто я це говорю як проста людина, не професіонал, і звертаюся до вас, професіоналу. Чи ви дали таку вказівку по всіх адміністраціях, по всіх, так як ви відповідно погоджували угоди оренди, по всіх орендарях даних водойм, що вони оцей пункт про спуск води взагалі призупинити і подальшому його не використовувати? Давайте, перш ніж ви будете відповідати, коротко для глядачів скажу, що власне село Джуринська Слобідка, чи біля села Джуринська Слобідка є став, і відповідно на сьогодні в ньому дуже мало води. Які причини, то будуть аналізувати фахівці, але для того, щоб люди більше, зокрема глядачі, зрозуміли ситуацію, зараз я попрошу режисерів дати нам відео от, власне, з цього населеного пункту, де люди самі своїми словами говорять, яка в них проблема. І орендар цього ставка теж говорить, яка причина цих проблем. Ми послухаємо, а потім ви будете відповідати на це запитання і зможемо далі аналізувати ситуацію. Це вже буде цей конкретний випадок. Проблема полягає проблема в ставку, фактично. Люди неодноразово, відколи цей став віддали в оренду, звертаються в сільську раду з проблемою, що орендар запустив ставок, фактично. Він зараз господар ставка. Раніше ставок був без нічий, колгозний. Він був 100 разів кращому стані, чим зараз є господар. Кожен рік, з року в рік, риба дохне. Необдумано проводить спуск води. Йому дозвола дають, я не знаю, хто там в госпі такі дозвола підписує, якщо рік такий сухий, посушливий, він зробив спуск води. От цього ми не розуміємо. Раніше тут приїжджали відпочивати з району, це найбільший ставок в районі, з Хмельницької області, Франківська. Тут неділю було
маса народу. Зараз в даний час це от ми бачимо, що тут сталося після його господарювання. Попереднього року, чи два, чи три роки тому, тут було озеро більше? Ну, приїжджали, відпочивали? Ну, відколи він орендує став, фактично люди вже тут не відпочивають. Бо це він забороняє фактично. От там табличка була, не знаю, купатися, відпочивати там не пише, ловити рибу, купатися забороняє фактично. В нього в договорі це прописано, і він поступає згідно договору. Не знаю, хто цей договір тоді підписував, як то воно все пройшло так. Ну, фактично, тут ніхто не відпочиває, бо тут і нема де відпочити зараз. Він в такому стані, що... Проблема в тому, що я виростив рибу от з такої малесенької з личинки, менше міліметра, розумієте, до товарної риби. Зараз за рибою я десь біля 30 тонн риби. І завжди, знаєте, знаходиться хтось такий дуже розумний, який хоче потім, коли ти виростив, три роки вирощував, а він потім хоче керувати цим, розумієте? І ловити там, і це. І це все соль проблеми. А ви говорите, чому вода впала? Ну, риборозведення включає в себе ніби процес риборозведення. Має бути щороку спуск, розумієте? Для цього робиться графік спуску, в мене він є, затверджений, все як положено. Всі спускають, розумієте? Скажімо, одеський рибгосп має більше 10 тисяч гектарів ставів. Всі ставі спускаються щороку. Це нормальне явище, це так повинно бути. А цього року це безводний риб. Я їздив, наприклад, в меліорацію, там є спеціалісти, ну, відповідні, які відповідають за це. Вони говорять, безводний рік, нічого ти не зробиш. Я кажу, може джерела відкрити, може ще щось. Тобто треба чекати до наступного року, щоб було вода? Ну, є такі роки, от є такий дуже з нас, в наших краях знаменитий мазер Ярослав Якимович. Він працював, тут у нас був рибгосп, він керував був головним рибоводом. Я до нього звернувся, він говорить, Ігор, що в Мухавці в них два стави взагалі висохло. От тут от 2 кілометри став також взагалі висох. Ми можемо переїхати, якщо хочете, щоб ви були такі, ну, скажімо, об'єктивні. Подивіться, повністю висохло. Вон подивіться, вон також от тут стави, також далі новоставці, також повисихали стави. Нема води, просто мало водні роки. Це такі це є природні явища. Скажіть, будь ласка, а от ви погоджували з якою структурою спуск води? По-перше, спуск води не просто так проводить, за воду платиться, розумієте? Спуск води це не можеш собі просто відкрити і спустити воду. Це робиться графік спуску, він затверджується, і я його дотримуюся, у мене він є. Графік робите ви, чи ця структура, до якої ви звертаєтеся? Звертаєшся до структури, а структура його розробляє. Там... Яка це структура? Тернопільводгосп. Тобто вони розробляють графік, коли можна спустити воду? Коли можна спустити воду. І став спускається вже 5 років постійно. Він набирається до кінця сезону, все як має бути. Вони враховують погодні умови? Ну, хто може врахувати погодні умови? Якщо одер в нас впав, ви чули, що в Німеччині одер впав на 3 метри, ну як можна розрахувати природні умови? Ну, але щось вони розраховують раз? Я не знаю, як вони розраховують. Це, там є спеціалісти, які відповідають. Ви подаєте заяву, що вам потрібно? Заяву, так. Вони роблять розрахунок, роблять графік. От він є в мене, якщо хочете. Ви спускаєте воду для того, щоб можна було потім виловити рибу? Виловлюється риба, вона перефасовується, перебирається, тому що є сорна риба, все одно вона якось попадає, її відбирається, вона шкодить і знову запускається. Скільки часу ви вже орендуєте став? Повер 10 років. Проживаю в Слобідська-Джуринська, живу рядом. Маю тут худобу, пасу корови. Не маю де напоїти, нема ніде тут води, висушено все. Бачите, колись тут було, стоїть там, вода текла, був ставок, було все. Прийшов цей чоловік, наробив тут нам біди наробив. Нема води. Нема рибу спустив став, рибу тут тонами була риба, бачили, купами було, поздихала. І він тут нікого не запускає. От загородив, я ту пасу корови. Вийде мушу гнати тут плити. Тут моя корова може впасти, я другу можу штрухнути, я можу перевернутися, що загороджено. Скажіть, будь ласка, попередні роки вода була? Попередні роки вода була. Тобто попередні роки ви не мали до нього претензії по цих? Мали претензії, але які... По чому які претензії? А? По чому? Ну, та по тому, що він спускає постійно воду і все. Вже тут спустив кілька разів воду.
Кілька разів, ви маєте на увазі, що щороку чи кілька разів в рік? Ну, я точно не знаю, чи він раз спускає, чи два рази спускає. Ну, в общем, діло в тому, що, бачите, води нема. Прозвучало, що ви не давали можливості людям корови напоїти. Корови напоїти і не давали можливості тут людям відпочивати. Відпочивали. І цей, ви знаєте, тут відпочинок такий був специфічний. В цьому ставі поверх десь біля 30 людей втопилося. За час мого орендування тільки одна людина втопилася. Я старався, щоб цей... Купаються. Взагалі-то по закону заборонено купатися. Але я дозволяю, нікого не витягнув за це. Корови напоїти, от бачите, зараз ми от залишили місце, щоб люди могли. Ми бачимо, що нема води. Тепер друге говорить за рибу. Дивіться, бачите, там нижче був ставочок. Ми спеціально його зарибили, загатили, ловили. Знайшлося пару води. Якраз тут щось їх є, оцього пару. Це якраз ті люди, які взяли, розгатили, забрали рибу. І все. І ціле село, от бачите, 1700 чоловік є в скільки тут? 10 чоловік, правда? З 1700. Вам це підозру не викликає ніякого? І скажіть, будь ласка, от я знав, що ви маєте їхати за 2 хвилини тому, ну 5 хвилин тому. А вони звідки знали? Скажіть, будь ласка. До кожної людини ви телефонували? Ні, до людей ні. До людей ні. Тільки до сільської ради. Я говорю ще раз, що це йде політичне прикривання такого, знаєте, свого бездіяльності. Заїдьте от смітник, подивіться, який там смітник. Нікому не цікаво, розумієте? От ви заїдете по дорозі, зупиніться, подивіться, які там смітники. І між іншим, голова сільської ради там теперішній має там свою будівлю. Чому вони цим не займаються, скажіть? Ну, давайте ще раз по звинуваченню, бо я повинен мати вашу добре, нема питання. Знаєте, щоб без ні, нема питання. Значить, є питання по тому, що ви не дозволяли людям купатися, не дозволяли поїти корову, не дозволяли відпочивати, і що там ще було? І ловити рибу. Ловити рибу, я взагалі був їм спочатку, як тільки я почав орендувати, ми взагалі прийшла до мене делегація і говорить, ми хочемо ловити. Ну, якось воно спочатку, знаєте, ну, я за рибу, все, але ну, люди тут живуть, неможливо. Ми, коли хочете ловити? В суботу. Ловлять в суботу. Потім говорю, в суботу не можемо, тому що в суботу є робота, ми з села, давайте в неділю. Неділю, добре, вже виходить субота, неділя. Потім виходять вихідні, вони ловили, фактично став був їхній 5 років, розумієте? Але тоді орендна плата була маленька, розумієте? Тоді я собі міг таке дозволити. Ну зараз дуже велика. Зараз рахуйте, платиш за воду, один за поверхневий, потім за спуск платиш два, за землю платиш як підприємець податок, платиш пенсійний, 7 податків платиш, розумієте? Ну неможливо просто, це ж не комунізм у нас. Ну комунізм вже закінчився, ми повинні це зрозуміти, розумієте? 7 податків, скільки це в рік вам обходить? Ой, десь я не хочу говорити так, ну багато виходить зараз. Щомісячно я оплачую на сільську раду 560 гривень. Ну там, по-моєму, була переплата, трошки тепер я менше плачу. 520 гривень щомісячно до кінця місяця, до останнього дня поточного місяця я оплачую рахунок сільської ради. Потім поквартально, згідно інфляційних, там за води, ну то обрахунок ведеться, розумієте? Раніше він був менший, тепер гривня та наша знецінилася. От, наприклад, буквально, от, щоб я не зараз скажу, 40 днів йде звіт, 18 числа я заплатила 1050 гривень за воду, податок. Потім, крім того всього, раз в рік ще йде якийсь податок за воду. Ну, рахунки я уточняю кожен раз в податковій, щоб ті гроші, не дай Боже, десь не пішли, тому що потім воно зразу там штрафується в подвійному розмірі від обрахованого податку. Це то, що я плачу конкретно от, за землю і за воду. Загальної суми не пам'ятаєте, скільки там? Я можу вам сказати загальної суми. Ото, що конкретно за землю, то я вам кажу. Мені в кінці року я здаю звіт, вони рахують інфляційні, там, наприклад, колись було 400, потім 450, потім 560, розумієте? Як мені нарахують, як мені подадуть, як я маю платити, так я їх плачу. Ну, і тепер по факту. При тому всьому я їх плачу завжди вчасно. В мене навіть є переплата. Я можу навіть там, наприклад, місяць не платити, тому що я знаю, що в мене точно є переплата. Люди кажуть, що вони тільки останні 3-4 роки дізналися, що ви орендуєте цю землю і... Це є обман. Ну як можна, якщо всі знали це, всі ходили, приходили тут до мене. Ну як 3-4 роки, візьміть, скільки вони писали. Тут розумієте ще питання в чому? Цей ставок великий, тут фактично є сім'ї, які жили з цього ставка, розумієте? Вони браконьєрничали, скажімо так, по-простому, розумієте? Вони тільки з цього жили, навіть на роботу ніде не ходили, розумієте? І нормальний браконьєр, я от, наскільки я знав, може за одну ніч заробити навіть до 2000 доларів.
Вони не можуть просто так змиритися, що хтось вже не дозволяє їм ловити, що хтось не цей, розумієте? Це, ну, я думаю, що не в цьому питання. Я думаю, що питання політичне. Люди нічого не роблять, а хочуть щось показати, якусь роботу. От такими от шоу, такими комедіями. Ну і кажуть, що озеро зменшилося кільканадцять разів. Раніше воно було більшим. А як воно може зменшитися? Ну як, не скажіть, воно може зменшуватися? Що його ну, зараз? Ну, ні, я розумію, що от сьогодні воно менше, бо менше. Є, ну, є об'єктивні причини, не що зробити. Раніше воно було значно більше, так? Тобто воно заходило от під... Минулого року воно було от до берега доходило. А загальна площа? 80 гектарів. 80 гектарів загальна площа. Але там водоохоронна зона входить. Там... Ні, це загальна площа. А 64 гектари. В селі води нема багато в Кирничево. І тут вода не йде, і корови не мають що пити. Так. То з чим це пов'язано? Ну, то з цим, напевно. З ставом, озером, чи як сказати. Все населення всіх районів ближчих сіл, кожна людина, ні, області, ні, кожна людина вдома виділяє страшні кошти на те, щоб поглибити кирницю. Вода пропала. Це є катастрофа для людини, не маючи ні попити, ні помитися, бігти з відром до сусіда, щоб в туалет сходити. Це перше. Друге. 90 гектарів води. Гектарів води. Це таке плесо, щоб рибу відсортувати і... Це тона води написано, що пропало. Яка тона? 90 гектарів. Це може 100 тонн бути, може бути 20 тонн, може бути 30, але не тона риби, розумієте, здохло. Загубити таку флору, фауну 90 гектарів, щоб вирощувати мальок, калабаньку зробити таку, ви мене вибачте. Друге, це не є ставок. Ставок це є в когось. Каже чоловік, що от є багато ставків людей. Ставок є 20 на 20, 50 на 50. Зляв, за два дні, за тиждень напустив грай. Це є меліоративна споруда, яку зробили колись меліоратори, для того, щоб всю воду звести сюди і тримати всіх населених полях і населених пунктах, тримати рівень води. Всі ми, ці всі поля, та як павутина, порізані всі меліоративними величезними трубками. Це заборонено спускати цей став. Якщо його спустиш, води не буде мати ніхто, тому що меліорація коли зробила помилку і зробили меліорацію всіх населених пунктів. І все, от причина тому, що нема води. Тобто, стоп, от ключове слово заборонено, але ж чоловікові дали дозвіл на оренду, на користування, в тому числі ваша, ну не ваша, а інша сільська рада. Тобто десь є записано, що заборонено зливати цю воду? А меліоративну споруду хто може дозволити давати? В нас все ніби можна, правда? Можна. Не можна спускати меліоративну споруду. Це не ставок, не приватний, а меліоративна споруда. Це є дуже великих два питання. Не мали право давати ніхто спускати воду. 90 гектарів живності загубити. Хлопці, це страшне. Його обійти не годин кругом, мотоциклом не годин проїхати кругом. Про що ви говорите? Де покупатись, де відих? Та за кордоном за це би давно втопили в тому ставі ту людину, яка цю шкоду зробила. Це ж все, і дич, і все. Це повністю кругом, все загинуло. Що ви смієте? Подивіться, яка калабанька. От цапля ходить по коліна вода, і це що, вода чи що? Вона цілодобово відкрита, шлюз відкритий. Коли вона набереться? Коли люди будуть мати воду по населених пунктах? Всіх населених, скільки коштів треба дати, щоб кожному кирничку проглибити? Отже, жителі села Джуринська Слобідка і, власне, сам орендар висловилися по проблемі. В іншій студії у нас є представники цього ж села. На жаль, орендаря ставка немає з певних причин, але він пообіцяв, що його представник може брати участь у ефірі в телефонному режимі. Тож ми будемо приймати дзвінки і від глядачів, і від іншої сторони, якщо вона приєднається до нашої розмови. А я хочу уточнити у представників села. Скажіть, будь ласка, на сьогодні вода, рівень води піднявся? Ні. Мікрофон, будь ласка. На сьогодні рівень води в ставку відтоді, коли ми виїжджали, була робоча група. Він в такому самому рівні не піднявся. Глибина десь в межах 60 сантиметрів ставку вода. От така глибина там. Дякую. І маємо вже телефонний дзвінок. Приймаємо телефонний дзвінок і продовжуємо розмову. Будь ласка. Алло? Слухаємо. Говоріть. Так, так. Мене звати Олег Євгеній.
Ігоря Степановича Невироти. Я чув, в принципі, що було в студії. З цього приводу, да, щось, тут, з приводу того, що було сказано про ставок, з приводу тих проблем, які тут піднімаються. Значить, хотів сказати одне. В Ігоря Степановича всі документи на ставок є. Вони належним чином оформлені. І те, що, ну, як видно з сюжету, що те, що видно, і те, що говорили в сюжету, в сюжеті головна проблема в людей в те, що їм не дозволяють ловити рибу. Питання в тому, що ставок орендується, і так, відповідно до Водного кодексу, відповідно до закону України про аквакультуру, дана риба є приватною власністю самого орендаря. Таким чином, питання в тому, надавати йому в оренду, надавати можливість людям ловити рибу, чи не надавати людям можливість ловити рибу, це його право. Він по закону має право обмежувати його право громадян на ловлю риби, що він і здійснює відповідно до вимог чинного законодавства. В цьому жодних порушень. З приводу того, що вже говорилося в студії, з приводу того, що було показано в сюжеті, всього виходить, що проблема, яка відбувається на ставку, це проблема пов'язана з маловоддям. Самі люди говорять, що раніше, доки була вода, таких великих претензій до орендаря не було. Чому? Тому що була вода. Води немає, вини в цьому орендаря немає. Орендар спускає ставок виключно відповідно до графіку спуску води. І це жодним чином не впливає на зменшення в ньому води. Це природні явища, які від нього не залежать. Також хочу сказати, що взагалі усі ці проблеми, вони саме зі ставком орендаря, вони і спроби якимось чином завадити йому вести господарську діяльність, це результат, як ми вважаємо, рейдерської атаки. Деякі люди роблять для того, щоб позбавити Юрія Степановича права оренди. Чи те, що говорять, що немає на сьогоднішній момент, чи це, наприклад, не ставок, а це мільйон. Ну, по всіх документах в Юрія Степановича є водний паспорт. На підставі цього паспорту є зрозумілим, що це є саме ставок, а не інший тип водного об'єкту. Я вам дякую. Я хочу уточнити, бо ми чітко не почули в студії. Це ви адвокат, так? Ви представник? Я юрист. Як прізвище? Ви юрист, так? Олег Євгенійович. Я юрист. Прізвище як юрист? Вільберт Олег Євгенійович. Національність яка, прошу пробачення? А це принципово? Це не має значення до теми. Вільберт, так. Можна я відповім? Ну, я розумію, що юристом-адвокатом завжди положено захищати винуватців чи злочинців, це так є. Тобто, в цьому контексті можна сказати будь-якому, якщо злодія ловлять на гарячому, зразу йде текст, що це політичне замовлення. Якщо по війні не заплатили гроші, значить вона кричить, що зґвалтували. Ну, і в цьому контексті дійсно є моменти, які нібито погоджені із службами. Але я хочу сказати, що це дійсно набагато ширше питання, ніж стосується бездарності і безгосподарності, наприклад, якоїсь конкретної особи. Тобто є люди, які чи за своєї некомпетентності чи непрофесійності, не враховуючи тої чи іншої ситуації, природних умов, не передбачуючи наступні, там, роблячи прогнозування погодні і так далі, давали дозвіл на спуск води. І це призвело до цього, що є. Не кажучи про інших питаннях, проводиться слідство і це належним чином вивчиться питання. Але щоб юрист, який був цей пан Зільберт, трохи не заносило площину якоїсь там фантастики, типу рейдерського захвату і так далі, кажу, пустіться на землю. Це вам не Київ, не Донецьк, це село Слобідка-Джуринська. І люди одне вимагають, щоб відновлена була повністю екологічна структура цієї водойми. І дана водойма буде повернута виключно у власність громади. Без передачі в оренду таких водойм, таким от бездарним чи подібним до цього орендавцям. До речі, взагалі треба ставити питання про припинення здачі в оренду
водойм взагалі по Україні, тому що до добра не доводять. Ми бачимо, що навіть в телефонному режимі ситуація вже трошки набуває напруги, але цей приклад, він висвітлює, власне, загальну проблему. І я би хотів, власне, шановні колеги, гості студії, толерантно ставитися один до одного, до кожного співрозмовника. І кожен має право висловлювати свою позицію і не ображаючи один одного. Я хотів би ще раз уточнити зараз у людей, які приїхали із Джурінської Слобідкої, щоб вони сказали, яка їхня вимога на сьогодні. Бо пан Олег озвучив, ви озвучували її і в своїх синхронах в відеоматеріалі. Але я би хочу почути ще раз зараз від вас. Будь ласка. Козак Іван Михайлович, уроджений з села Слобідка Джуринська, 76-го року народження. Я пам'ятаю, що цей ставок ще з маленької дитини, коли я ходив на нього з вудочкою, коли я міг собі з батьком піти, чи з родичами, чи з друзями піти просто відпочити. Ну, а після цього прийшов до нас пан Ігор Степанович, ну, цього ми собі не можемо дозволити, я вже маю діти дорослі. Да, і він заборонив просто людям, як сказати, туди ходити. Не то, щоб тільки виловлювати рибу, але просьба в нас від громади одна. Ну, не можна цю людину тримати далі в нашому селі. Ну, це як свої... Ви хочете, щоб річка, не річка, а ставок відновився? Окрім того, там, я вже обмовився, звичайно, хочемо, що тому, там що і цим... проблема річки є, так? І наскільки я знаю, проблема що там річки, є річка Джуринка, так? У нас нема такої вже річки. Але була? Була, вона була. Була. Що сталося з річкою? Ну, він, коли спускали ставок перегатили, річка взагалі пропала. Гаразд, дякую. Маємо знову телефонний дзвінок, слухаємо. Говоріть. Алло. Так. Говоріть, будь ласка. Говорите, от. Так. Там є барна, так? Так, ви бачите. Пане Барна. Так. Слухаю. Якщо між вашим селом Слобідкою і Тиво, Подючами і Палашівкою, там були ставки на крозаводі, були? Ну, мабуть, були. Вони ще є чи немає їх? То я вам не можу сказати. О, ви не можете сказати. Якщо спустити в Слобідці став, то вже більше води не набереться. Ви бачите, що ще роблять зараз з Хирничами. Тут бурують, не перебурують, і що хочуть, то роблять. Там обмиліли джерела, нема снігу, нема дощів. Зима погана. І Джуринка все змиліла. Там колись коні купалися, і я з Вербіць скакав воду, і дна не діставав. Розумієте? Гаразд, ми вас зрозуміли. Я хочу добродію відповісти тільки те, що ви не дивіться, коли хтось буде спускати став до повністю чи до половини. Якщо ви вважаєте, що це є порушення екологічних норм і вашого співіснування, особливо вашої громади, де ви живете, то не дозволяйте стави взагалі використовувати такими бездарними парашутистами, які приїхали зі сторони, які приїхали на стави заробляти гроші, і їм після себе залишати хоч потоп. Слідкуйте, добивайтеся, щоб повернули стави громади і не знущалися над ними. Так, тепер переходимо до нагальної. От цю проблему можна вирішити, до нагальної проблеми. Цю проблему можна вирішити чи ні? Будь ласка, пане Василю. Я би, з конкретним ставком. Я би з нашої розмови зробив перший висновок такий. І одна, і друга сторона конфлікту займає позицію до того ставу, до тої води і до тої риби, тільки як до ресурсу. Що це значить? Хочуть отримати або матеріальну, в гіршому випадку моральну вигоду. Забуваємо ми з вами одне. Те, що ми в Україні маємо із лісом, із ордами землями, про які говорив пан Олег, і з іншими речами. Не можна дивитися на природу як на ресурс. Треба дивитися як на живу систему. Так само, як ми з вами колись народилися, так колись народився той став. Потім він ріс, розвивався, ставав зрілим. Потім він почав старіти, і зараз він уже старий. І в кінці кінців він вмре. Він вмре, як своєю природною смертю він замулиться, перетвориться в болото. Так ось, до природи так не можна ставитися. Треба не тільки займатися дозвільно-регуляторною функцією. Дамо тому, бо то й менше, а то й більше. Коли ресурсу вистачає, проблем немає. Але коли ресурсу стає мало, зразу виникають проблеми, бо комусь його не вистачає.
Те саме ми маємо і в Тернопільському ставі, те саме ми маємо у Кругову. Тому що стали умови, при яких нас не задовольняють ні матеріальні, ні моральні вигоди користування чи присутності біля того водного об'єкту. Для цього існує науково-обґрунтовані речі. Треба здійснювати наукове глибоке дослідження, моніторинг і розглядати проблему в комплексі. Ось пан Олег абсолютно чітко про це сказав. Орні землі, вирубування лісу і цілий ряд комплексних заходів. В кінці кінців, вибачте, вигрібні ями в селі, де викидається сміття, куди течуть дощові зливні води і так далі і тому подібне. Ці речі мають розв'язати в кон. Для цього є комплексна екологічна експертиза, на основі якої робиться відповідна програма, а тоді вже дозвільно-регуляторні функції, які здійснюють відповідні служби. На жаль, в цьому ставі я не почув одного. Ніхто не знає, що там робиться. В тому ставі. Нема води, ресурсу стало мало, винні й ті, винні й ті. Тому ми не зможемо знайти золотої середини доти, доки ми не будемо знати, що треба робити з тим ставом. Для того, щоб знати, що робити, треба йому поставити діагноз. Треба поставити діагноз як хворій людині. Його має досліджувати? Його має дослідити. Отже, тут зрозуміло питання, є служби, які за це відповідають. Є науковці, лабораторії, чи десь. Дехто каже, у нас немає таких сил. Хочу це заперечити, як представник певних, так би мовити, наукових кіл. У нас щороку відбувається, що 5 років відбувається в Україні серйозні наукові зібрання, завдяки яким Україна долучилася як мінімум до 3 європейських програм. Це програма водної рамкової директиви 2006. Це програма збереження і розвитку басейну водойм Дунаю, до якої ми належимо, оскільки Дністер належить до цього басейну. Це програма екологічної стратегії Європи 2020-2020. І є абсолютно нормальні наукові стратегії. Є розроблені купа методик, які дають можливість визначити і стан, і тоді вже рекомендувати. Основна проблема, яка виникла тут, чому дали дозвіл на скид води, не обґрунтувавши їх. Це ясно. Проблема. Я на завершення тільки. Буквально у понеділок у нас починається черговий п'ятирічний з'їзд гідроекологів України. З цього приводу ми ось видали такий том наших університетських наукових записок, спеціальний номер «Гідроекологія». 220 публікацій, 800 сторінок, але це не для того, щоб... Зрозуміла річ, громадяни їх читати не будуть, бо це питання для фахівців. Так ось на основі цих зустрічі на основі з тих наукових матеріалів ми виробляємо рекомендації і подаємо їх в тому числі до Верховної Ради. Минулого разу, у 2010 році, були подані документи, які лягли в основу розробки декількох документів. Наступного тижня буде здійснений такий самий захід. Щодо Тернопільської області, ми їдемо великою делегацією, більше 10 осіб брати участь у цьому з'їзді. Ми готові робити ці речі. Інше питання, що треба якісь матеріальні засоби, виїзд, хімічні аналізи, обґрунтування і так далі, і так далі. І на завершення, з цього я почав. Не забуваємо, що це є комплексна природна жива система. І цю систему треба знати, в якому вона стані знаходиться, чим вона хворіє, а тоді вже можна рекомендувати людям, скільки спускати води, скільки тої риби запускати, чи скільки води забирати і так далі, і тому подібне. Дякую, пане Василю, за вичерпну відповідь. Слухаємо телефонний дзвінок. Тихо. Бо глядач довго був на зв'язку і чекав, що ми послухаємо. Будь ласка. Алло. Так. Алло. Так, представляйтеся і говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Вас турбує кандидат на голову Городищенської ради з Борівського району. Кажіть, яке у вас питання, так. Похоже, як от обсуждається в студії. Дивіться, в нас склалася така ситуація. В нашому селі чоловік взяв об'єкт, водний об'єкт в оренду і... тільки заключив цей договір з Борівською районною адміністрацією. Державної реєстрації цей договір не пройшов. А гідроспоруди села, власність сільської ради. Скажіть, будь ласка, якщо договір не пройшов державної реєстрації, хто є власником на даний час даного об'єкту? Чи кому відводиться цей об'єкт? Дякую за запитання.
оренди не пройшов державну реєстрацію. Так. Дякую за запитання. Будьте ще біля екранів, щоб, можливо, треба уточнити і якісь нюанси. Будь ласка, як бачимо, проблема глобальна. Тут залежить, де знаходиться об'єкт. Чи на території сільської ради, чи за межами сільської ради. Якщо на території сільської ради, то орендодавець – сільська рада. Значить, він належить сільській раді. Якщо за межами – обласна державна адміністрація, згідно сьогоднішнього чинного законодавства. Якщо договір до кінця не зареєстрований, так далі. Будь ласка. І можу я ще приєднатися до відповіді на телефонний дзвінок. Справа в тому, що тут невідомо, коли укладався договір районної державної адміністрації. Тому що у 2013 році набув чинності закон про аквакультуру. І з липня місяця 2013 року повноваження щодо укладення договорів оренди водних об'єктів за межами населених пунктів перейшли до обласних адміністрацій. У нас вже були непоодинокі випадки, коли пробували зареєструвати такі договори, укладені після липня 2013 року, укладені з районними адміністраціями, і їм відмовляли. Чому? Тому що орендодавець вже мав би бути обласною державною адміністрацією, а не районною. Тому, дякую, можливо, і ця причина. Дякую. Панове, я попрошу тепер якомога трішки так стисніше висловлюватися, тому що в нас не так і багато часу залишається. Темп треба брати швидше. До попереднього, ще запитання. Якщо немає ще зробленої експертизи відповідних водойм наукової, значить, треба просто перестати передавати їх оренди. І до тих пір, поки не буде вивчена анатомія своєї водойми, за рахунок яких вода поповнюється, звідки поповнюється, так, як проходить відтік води і інші явища, які питають на водойму, значить, ми не повинні відповідно здавати її в оренди, тим паче доводити і проводити спуск води до звола. Відповідно, хто має право здачі оренди з водойми? Водойми має користуватися народ України. Питання в тому, хто має право підписувати договір оренди. Це питання дуже відносно. Чи районна адміністрація, чи обласна адміністрація, але відповідно до закону про місцеве самоврядування, статті 35 закону про місцеві державні адміністрації Європейської хартії місцевого самоврядування, яка ратифікована Верховною Радою, є частиною нашого вітчизняного законодавства, чітко говориться, хто б не розпоряджався цими водойми і землі в межах чи за межами населеного пункту, але якщо це питання зачіпають інтереси територіальних громад, вони повинні погоджуватися із представницькими органами територіальних громад. Тобто, навіть якщо розпоряджається адміністрація обласна чи районна, вони це питання погоджувати повинні з сесією сільської ради чи громадою. Дякую. Надамо слово пані Марії Горбаль, вона в іншій студії. Ви є депутатом Чортківської районної ради. Відповідно, можете сказати, яка атмосфера серед депутатів районної ради, бо ви можете робити погоду щодо використання водних ресурсів по всьому району. І щодо конкретно цього ставка, і щодо інших водних ресурсів. Будь ласка. Доброго вечора вам, мої вітання. Добре було сказано сьогодні в студії, що Господь дав нам неоціненні блага, це такі як землю і воду. Але проблеми почалися вже, певно, що тоді, коли людина своєю господарською діяльністю або частково бездіяльністю господарською почала створювати сама собі проблеми. Так склалося в Україні, що біда об'єднує. Так і в нас. Біда об'єднала і депутатів районної ради, депутатів місцевих рад, людей навколишніх сіл, навколо ставка Слобідки Джуринської. Справді, цей останній спуск, який був проведений, він вніс такий дисбаланс між флорою, фауною, водний дисбаланс. Люди в навколишніх селах ще швидше, ніж всі інші пізніше через засуху, почали відчувати, що зникає вода з криниць, що десь вже води немає. Дуже багато питань є і до влади сьогодні, і до екології, і до всіх науковців, які займаються цими питаннями. Тому що от сьогодні пан Ігор Мізерота, він говорив, всі спускають, так, всі руйнують, виходить, з іншої сторони. Тому що спустити вони передбачили, і наповнити передбачили. Але чи сьогодні наповнений цей ставок – це запитання. Друге питання є по орендній платі. Ми знаємо вже скільки раз індексувалася земля під водним плесом, а останній раз договори оренди переглядалися в 2009 році, якщо не помиляюся. І сьогодні цих 520 гривень – це не є орендна плата за такий ставок, який сьогодні має 80 гектарів землі.
зміни оці, що прийшли в водному кодексі, 51 стаття, сьогодні чітко говорить, що людина, яка взяла орендар, водне плесо і землі, повинна допускати інших людей до загального користування. Або визначити місця для аматорського рибальства і купання, або якщо такі місця не визначені, це означає, що є дозвіл, що люди навколишніх сіл можуть купатися де завгодно. Чи я, наприклад, не права, хочу запитатися все-таки наших знавців в іншій студії. Чи є так? Будь ласка, уточніть. Дійсно, в 51 статті Водного кодексу, яка набрала нового змісту після набрання чинності закону про аквакультуру, передбачено обов'язковість права загального користування населення водними об'єктами. Скажіть, не потрібно переукладати угоди, якщо угода була укладена ще раніше, враховуючи, що є новий закон, бо закон зворотньої дії немає? Передбачається внесення змін до діючих угод за згодою сторін, вносяться зміни або за ініціативою однієї сторін. Або за ініціативою однієї із сторін, в даному випадку орендодавця. Вносяться зміни, які стосуються якраз і цього питання. Тобто в даному випадку люди села Джуринська Слобідка можуть вимагати разом з райдержадміністрацією, наскільки я розумію, як сторона орендодавець, у орендаря переглянути умови оренди? Безумовно, тому що, наприклад, в договорі, який був заключений у 2005 році, є пункт 2.3, в якому сказано, що на водному об'єкті, переданому в оренду, забороняється купання, плавання на човнах, любительське і спортивне рибальство. Тобто, умови такого договору є досить кабальні і для самої громади. Сьогодні модно говорити про децентралізацію влади, про повноваження громади, про те, що громада сьогодні має як заробити собі на хліб насущний, так само і вирішувати всі питання інші, мати права і обов'язки. А де сьогодні права громади? Де їхнє слово? Сьогодні громада просить, благає пана Ігора, давайте відмовтеся від цієї угоди, давайте не будемо ходити в суд і доводити одні одним, що ви десь щось забороняли, не дозволяли, не давали, що ви сьогодні зруйнували прекрасний ставок, який ми вам дали в оренду 10 років назад, який був наповнений водою, де жила риба. І, до речі, ту рибу ви не зарибнювали, вона жила там сама по собі. І наші діти могли її ловити, якби ви сьогодні не знищили і не зруйнували це. Дякую. Якби було, вам, напевно, що більше повноважень в депутатів районної ради, вони би сьогодні вже розривали цю угоду. На жаль, так склалося в нас, що депутати районної ради, обранці народу, тої самої громади, вони сьогодні не мають цих повноважень. Повноваження має інша сторона. Ну чомусь сьогодні ця інша сторона досить таки зволікає з вирішенням цієї проблеми. Гаразд. Дякую. У мене є ключове питання, бо воно вже неодноразово тут ставилося. Але чітко відповіді не було. Чи можна справді не спускати ставки для того, щоб проводити ту діяльність, власне, займатися вирощуванням риби і водночас не спускати ставки на сьогодні? Це може бути один з методів збереження води? В певних умовах. Якщо дуже висока температура, то треба воду якось перемішувати, бо кисень тікає, і ставку води будете мати багато, але все живе, що там є, воно, вибачте, загине і зацвіте. Тобто іноді це є необхідність для того, щоб дати життя цьому ставку? Необхідність гідрологічна, щоб дати життя, якщо немає можливості взяти воду десь з інших джерел, скажімо, перекинути з річки чи з якогось іншого джерела води, чи немає дощу і так далі, тому подібне. Кожний конкретний випадок вимагає конкретних дій на основі конкретних знань. Тому треба, щоб були зроблені гідротехнічні, гідроекологічні і гідро- або навіть іхтіологічні паспорти. Я не кажу вже про всі маленькі ставки, але хоча б тих великих, які при селах. Хто цим буде займатися? Я абсолютно згоден і кореспондую до думки представників громад. Ті, хто хоче тільки викачати ресурси зі ставка, ті цього робити, може, й будуть. Я не кажу, що всі люди хижацькі ставляться до тих ресурсів, які вони мають. Але село, в якому з діда-прадіда і дітки, і ось, як каже представник громади, і він був дитиною, і тепер його діти, і, мабуть, його внуки там будуть, то зрозуміло питання, що громада буде більшою мірою ставитися до цієї цінності, бо це є надбання історії.
Це і надбання історії того населеного пункту. Тому в першу чергу якусь відповідальність мають брати ці люди. Інше питання, вони мають бути свідомі двох речей. Вони мають бути свідомі. Регуляторно контролюючи функцію виконують організації, представники тут, яких є, і вони, в принципі, роблять свою задачу якісно, оскільки я трошки знаю їхню діяльність. Так само ми маємо законодавство. Воно в нас не найгірше. Почнемо з того, що законодавство українське з водних проблем також не є найгіршим, скажімо так, навіть в Європі. Бо воно кореспондується з європейським, я вже про це говорив. Питання йде про що? Питання йде про відповідальність. Відповідальність людей, які беруть на себе зобов'язання. І тут вони беруть на себе відповідальність організаційну, охоронну і, зрозуміло, фінансову. Бо треба ж в кінці кінців дослідити, якщо щось в тому стані не треба, запитати людей, які знають, чи треба спускати воду, чи не треба, скільки її треба спускати, чи її мало, гаразд, чи її багато. Хто, по-перше, скільки коштує таке дослідження? Скільки воно коштує, пан Василю? Не знаю, скільки воно коштує. Але може ваша структура замовляти у когось? Ми не замовляємо. Замовляє власник. Власник, тобто орендар. Ігоре, я вам зараз скажу. Ми своїми ініціативою досліджуємо Тернопільське водосховище, бо воно має статус водосховища, хоча його називають ставом. Останніх років 8 ми на це витратили, з наукової точки зору, десь приблизно біля мільйона гривень. Ну, водосховище велике, має суттєві, так би мовити, значення для міста, бо воно ще й клімату утворює, чи рекреаційні і так далі. Тому такі менші ставки будуть коштувати зараз менше, хоча, зрозуміло, питання ціни, це питання прогностичне. Але все одно це гроші. Але все одно це досить серйозні. Створення такого паспорту коштуватиме досить серйозні кошти. У мене запитання ще до представників Джурінської-Слобідкої. До пана Миколи Калакоця, бо йдеться про ініціативу власне громади. Наскільки я розумію, готова на сьогодні громада максимально згуртуватися для того, щоб діяти, спілкуватися з орендарем, або, от бачите, ми дійшли до того, що треба замовляти дослідження, спеціальне дослідження, щоб знати, як далі лікувати це озеро. Добре. Чи готові сьогодні йти? Я вас зрозумів. Доброго вечора, студія, глядачі. Я вам скажу так, що людей з села старих, бабусю, там дідуся, вони тими питаннями не приймаються. У них одне питання, де напоїти корову, куди вигнати гуси. А проблему рішити ставка можна дуже просто. Громада готова і просить, щоб і того орендодавця, вірніше, орендатора, просить, щоб добровільно, без судів, без нічого віддав громадське користування. Люди готові самі почистити потихеньку, і знайдуться спонсори, і не треба казати, що, так як адвокат сказав, що це тиск, політичний тиск. Ні, треба дослухатися до думки самих селян, які проживають на цій території. Гаразд, дякую. І до пана Андрія Об'єщика, який представляє і державну структуру, і водночас і громадську організацію. Наскільки мені відомо, ви цю ситуацію моніторили ще раніше, і ви зверталися до відповідних структур, щоб щось можна було робити. Куди зверталися і які були реакції? В дану водойму ми вже наблюдаємо за нею роки три, що робиться там. Ну, можу сказати, одне, орендар. Ну, веде трошки себе так до людей по відношенню не по-людськи. Ну, якщо з боку так подивитися, дійсно там забороняє і купання, і рибальство, хоча насправді права цього немає. Дивує ситуація, чому тільки заговорили зараз в 2013 році, коли вступив в дію закон про аквакультуру. Стаття 47 Водного кодексу України надавала право жителям, не жителям, просто от людям користуватися рибою, водою. Давно це було. Але чомусь наша влада, яка одна і зараз тут стоїть в студії, не говорить про те, що воно було давно, але це не доводилося до відома людей. Люди були необізнані, вони не знали. І тому зараз питати там людей, чому вони там щось не вимагають, вони просто цього не знали. Ну, може, вони не хотіли знати. Ну, не знаю. Але якщо брати по цьому ставку, питання є власності риби, яке ми вивчали. Останній акт зариблення в даного чоловіка був в 2010 році, в 2010-му. Більше в нього не було. Стало питання, чия риба, він говорить, що це його. Хоча елементарний приклад ми наводимо зараз людям, якщо взяти в Тернопільське озеро, так ми вселили от рибу, прийде рік,
ми прийдемо її забирати. Це буде наша риба? Напевно, ні. Точно так само і виглядає там. Якщо взяти управління водгоспу, незрозуміло, чому меліоративна споруда, хоча вона тоді була меліоративною, зараз, згідно документів, вона має другий статус, дозволяється спуск. Це що, бракує трошки, ну, не знаю, там освічується, не хочу нікого ображати, але ну, неправильно так, таку водойму спускати в весняний період. Вперед йде літо посушливе. Як сказали, з 13-го року ми снігу не бачили. Чому ви дозволяєте спускати? І це пане не тільки Андрію, та водойма. Зрозумів, дамо відповідь, дамо можливість відповісти власне представнику структури. Тобто, ну, перше питання, чому давали дозвіл спускати, і тут воно пов'язано з іншим питанням, меліоративна споруда, але воно в документах не значиться як меліоративна споруда. Ну, чи можна її перевести в меліоративну споруду? Ну, переведення з того чи іншого, це треба відповідні за заключення фахівців. Коли вона будувалася, це вже історично, треба піднімати старі документи, коли вона будувалася. Там і були, ну, і для зрошення полів будувалася, там ще остатки насосної станції залишилися. Дозволи давалися як, згідно норм і правил, які прописані на режими, здійснення режимів реагування водних об'єктів. Ну, до нерестовий період, це було в березні місяці. Передбачити, яке буде літо, ну, я не знаю, хто може це передбачити. Буває і літні, пам'ятаєте, роки у нас зима без снігу повені не було. Були паводки такі, що на Івана Купала плавала область, і Монастирищина, і половина це. Так що тут важко, тут всіх когось обвиняти, розумієте? Зараз така стала ситуація, це 30% водних об'єктів на території області в такому стані. І зараз шукають всі крайніх. Я розумію, що треба знайти того стрілочника. Бо всі, ну, тут ще, так, окрім того, всі люди хочу... відчули це, розумієте? Це відчули, тобто, так. Всі в криницях впала вода. А я ще раз говорю, згідно чинного законодавства, відповідає органи місцевої влади. Ми, державна структура, ми, наша це державна політика, регулятивна, і дивимося, і підказуємо, і говоримо, і моніторимо дану ситуацію. Ну, є райдержадміністрація, є органи місцевого самоврядування, є громада, які укладають договори і контролюють орендаря використання. Є дві сторони. І вирішення даних питань є дві сторони, вони повинні сідати і вирішувати свою господарську діяльність. А не тільки, коли стається біда, а в попередньому. Це не було сьогодні, ця біда сталася. Ну, було минуло, але починалася ця біда. Всі мовчали. Коли вже біда сталася, давайте ведемо когось шукати. Я думаю, що ми тут зібралися не винити один одного. Звичайно, що ні. Повинні ми повинні питання, дати питання, що робити. В подальшому зупинити те, що зараз стало. Зупинити. Будь ласка. І не дивлячись на те, що сталося ще раніше, дозволи на спуск води ваше відомство давало. При цьому всьому я хочу, щоб ми всі з цього зробили висновок, правильний висновок, і задумалися над тим, що досить робити з природи бізнес. Ми повинні природу оберігати, і нею повинні користуватися всі люди, весь народ. І тому нам треба зараз задуматися, чи вартує здача в оренду ставів взагалі за ті копійки мізерні, драні, що підуть в бюджет, що буде знищена така екологічна красива структура. Дякую, пане Олеже. Пане Василю, до вас запитання як до науковця. Тобто, в даному випадку, що робити, якщо можна коротко, і з конкретним ставком, і взагалі з іншими ставками, які схожі ситуації? Перше, дослідити, в якому вони стані. Ще раз, треба знати, з чим ми маємо справу. Друге, обов'язково відповідальність конкретних осіб, чи особи, чи громади, чи ще когось, щоб знати, з кого питати. Тут ось в цій ситуації ми не знаємо тепер, з кого питати. Так, орендар наробив своє, а там своє, і там своє. Це друге питання. І третє питання. Не тільки контроль, а регуляція повинна бути на основі дуже чітких, науково обґрунтованих позицій. Прийшли, подивилися, зняли позиції і запропонували людям. Чи треба поглибити, чи треба почистити, чи треба повапнувати, чи десь підсадити дерева, чи десь орати не 20 метрів, а 100, чи 150, чи 200 метрів від тої водойми. Це стосується і річок, і ставів, і всіх водних об'єктів, чи забудови, і так далі, і тому подібне. Гаразд. Я усім дякую за участь у програмі. Глядачам, які нас дивилися і телефонували, гостям в іншій студії і вам, панове. Бачимо, що проблема дуже глибока, дуже серйозна. І, напевно, ми ще будемо не один раз в ефірі її обговорювати. І дуже дорога. І дуже юристу Зільберту я би порадив підрахувати ті збитки, або порахувати, скільки риби було до здачі в оренду. Щоб і стільки має повернути. Гаразд. Всім дякую. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.